Свій 1540-й день народження відзначає Київ. Попри військовий час, у столиці проведуть різноманітні патріотичні та мистецькі заходи. Культурна програма не така насичена, як зазвичай. Однак міський голова сповнений оптимізму і записав відео вітання киянам на Софійській площі. Слухаємо. Київ – старовинний, сучасний, затишний, енергійний. Наше місто стоїть на пагорбах Дніпра вже 1540 років, горде, нескорене, красиве. І ми його разом робимо ще кращим. Бо душа нашого міста – це його люди. З днем народження, Києве! Дорогі кияни, з днем народження – наше улюблене місто!